Шановні мешканці, дніпряні, гості нашого міста і всі українці, Міжнародний благодійний фонд Олександра Володимировича Петровського «Солідарність» щиро вітає вас з наступними новорічними святами та Різдвом Христовим. Бажаємо кожному з вас міцного здоров'я насамперед, щастя, злагоди, добробуту. Нехай в ваших родинах завжди царять мир, щастя, любов, радість, взаємопорозуміння. І все нехай буде добре. З Новим роком!